Вихованці будинку творчості школяра з Великого Глибочка показали театралізоване дійство про штурм сотнею бурлаки районного народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу та визволення селян, яких підозрювали у змові з повстанською армією. На ваших прикладах будуть вчитися сотні поколінь і будуть здобувати нашу українську незалежну державу. Історик Сергій Волянюк каже, цей штурм відбувся у Великому Глибочку 21 січня 1945 року. Від повстанців було близько 150 людей, від Народного комісаріату внутрішніх справ – понад 300. Мало спочатку підірвати залізничне полотно на залізничній станції, але в зв'язку з тим, що підходив потяг, прийнято було рішення не зривати, щоб не було зайвих жертв, а просто заблокувати станцію від цілого райцентру. Ну, а далі почалося виконання основних завдань, справа в тому, що сотня була поділена на маленькі групи, так, які отримували кожні групи свої завдання. Тобто, ну, одна група отримала завдання розпосюджувати листівки і відозви, інша група отримала завдання ліквідувати якраз райвідділ Народного комісаріату державної безпеки. Під час заходу також засновник музею Ярослава і Слави Стецьків у Великому Глибочку Мирон Сагайдак розповів про Ярослава Стецька. То є лідер нашої нації, тому що після загибелі Степана Бандери, я не знаю, що би було з національним рухом, якби не Ярослав Стецько і Слава Стецько. Вони взялися за ту нелегку справу і очолили той національний рух за визволення не тільки українського народу, а всіх народів. Вони заснували АБН, таку організацію, антибільшовицький блок народів за визволення всіх народів від колоніального іга, в тому числі і України. Директорка Великоглибочецької школи Наталія Тищук каже, на захід прийшла, щоб запросити істориків в школу. Школа, яка тут зараз працює, є великою школою, навчається більше як 400 дітей, і ми не маємо права пройти мимо таких подій. На сьогоднішній день ми плануємо в школі також великий захід по цих питаннях. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.